Воїни з Рівненщини, які дали відсіч російській мерзоті, увіковічнені на пам'ятній стелі біля Свято-Покровського собору. Символічно, що саме тут вшанували українських захисників, які 8 років тому першими стримували окупантів на Донбасі. Цього дня почалася антитерористична операція, яка переросла у повномасштабну війну з Росією. Це не просто початок антитерористичної операції, це початок війни. Тільки сьогодні весь світ розуміє, що початок повного геноциду і агресії був покладений саме 8 років назад. Світ закривав очі, робив вигляд, що війни немає, є внутрішній конфлікт. Сьогодні ми бачимо, якщо ворога не зупиняти на початку, його агресія розгортається, розростається і не зупиняється. На подвір'ї Свято-Покровського собору зібралися представники духовенства, обласна та міська влада, а також родичі полеглих українських героїв. Присутні помолилися за упокій душ наших захисників та вшанували їх хвилиною мовчання. Якщо ми пам'ятаємо, то вони живуть серед нас. Знаєте, як мені колись сказали, а що ти там плачеш? Все, пройдуть роки і ти забудеш. Ні, воно навпаки, воно чим більше років проходить, вже от минуло п'ята річниця 16 лютого, і воно ж, як сказати, більше вилазить, як то кажеться, наверх. Матір полеглого українського героя Ніна пригадує свого сина, який попри юний вік мав тверді переконання бути корисним своїй країні. 18-річний хлопець пройшов Майдан, а згодом підписав контракт на військову службу. За рік він загинув від кулі снайпера на Донбасі, але пам'ять про нього живе, в тому числі у боротьбі побратимів. Кожен з частини майже з його батальйону, багато вже нема хлопців, правда, але всі дзвонять і всі називають мене мама Ніна. Тому що я їм смаколики люблю напекти і вислати. І це кажу, хлопці, скоро ж Пасха, як вам вислати смаколики? А вони кажуть, цього року будемо без смаколиків. Дата 14 квітня символічна ще й тим, що цього дня у 1960 році відбувся останній бій української повстанської армії. Сучасні воїни продовжують боротьбу своїх героїчних предків. Рівненщина – край партизанської слави. І дійсно, в 60-му році був останній бій. Тобто 15 років після закінчення офіційної війни партизани УПА продовжили свою визвольну боротьбу. Це означає, що в ДНК українців, в ДНК жителя Рівненщини є дух свободи. Усіх тих, хто віддав своє життя у боротьбі з російськими окупантами, сьогодні вшановують по всій Україні. Родичам полеглих захисників передбачена підтримка та фінансове забезпечення. Однак сльози матерів та дружин героїв – це більше за гроші. Справжня ціна української свободи дається нашому народу дуже дорого. Микола Брежицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.